Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Сьогодні ми знову з вами в програмі Я Бачив Бога. Як завжди, ми запрошуємо цікавих особистостей, які можуть засвідчити, що Господь впливав якось на їх життя. Сьогодні не виключення. Сьогодні у нас дуже цікава людина. Це генерал-майор Сергій Кривонос. Я вас вітаю, слава Ісусу Христу! Дякую, що ви прийшли до нас в студію. Та, які ви керували військами спеціальних операцій, ви були замголови РНБО. І ваша кар'єра військова, це, мабуть, все ваше життя, так, я розумію? Ну точно, скажем, так, що е, юридично я був першим заступником сил спеціальних операцій, але був ініціатором створення, е, ідеологом створення сил спеціальних операцій і був заступником секретаря Ради на безпеки і оборони України. Але 32,5 календарних роки я прослужив в Збройних силах. Слава Богу, за таких людей, як ви, і слава Богу, що ну, є, є в Україні герої. Знаєте, от я дивився вашу біографію, трохи слухав ваші виступи. До речі, я ваші виступи слухав іще раніше багато. І от на що звернув увагу: що на вас вплинула поїздка в Ірак. Де ви побачили американську армію, її устрій, і американські бази там. От розкажіть про це докладніше. Як воно на вас вплинуло, і що ви прийняли як досвід в нашу українську армію? Гарне питання. Питання полягає в тому, що в 2003 році трапилась нагода, і я попав в Ірак. І з входям того, що ми відповідали за безпеку. Перших посадових осіб Збройного Слово України е, охороняли їх, е, я разом з ними е, об'їхав багато баз самому Іраку і побував в багатьох штабах і на багатьох базах. І що, е, скажу так, це було таким переломним моментом, бо це була е, жива руйнація тих міфів, які були у свій час створення радянської пропаганди. І коли я побачив, що основний принцип в американської армії все для е, тих людей, які воюють, і все направлено на те, щоб бойові дії були з, з, з найменшими втратами і з більшою ефективністю, це мене просто, ну скажемо так, просто зламало. Коли я побачив морських піхотинців, які реально як такі засмаглі пси війни е, в пустелі Іракській, там перебували просто в такі достатньо. М'яко кажучи, в складних природних умовах, розуміючи, що наскільки е, ця температура впливає, і скільки днів там вони були, це також я побачив, яким чином працює їхня е, медична евакуація, як плануються операції, як застосовується е, особовий склад цих операцій, як е, прорабатуються всі варіанти при плануванні. Багато багато чого цікаво, і навіть прості речі, що стосуються того ж самого попиту в бойових умовах. Я думаю, щоб е, наші волонтери, якщо побачили, яким чином е, працює американська армія, е, вони б зрозуміли, що особливо їм там нема чого робити. Бо е, логістичне забезпечення Збройних сил Сполучених Штатів е, забезпечує практично всі потреби е, військовослужбовців е, американської армії. Е, хоча волонтери також існували і волонтери приїжджали. Я пам'ятаю, коли вони е, під час Різдва е, приїжджали до... Іраку вітали. Це були і артисти, це були і потужні такі, знаєте, шоумени. І я пам'ятаю, коли в мене було здивування в ран, ран, ранній сніданок о 5 годині. Поки твої шефи сплять, твоя зміна може поїсти. Потім ми міняємо ту зміну, яка охороняє. Ну, був час. І п'ята ранку, Багдад, Кемп Вікторі. І небагато ще людей на сніданку. І, знаєте, такий як е, сонний вулик, — а тут починається таке наростання жу-жу. жу, -жу, -жу. І Я розумію, що якийсь е, хтось викликає якусь е, певну зацікавленість. І я сі, е, сиджу за столом, разом зі мною офіцер сидить, він каже: Командир, подивись. Ну, дивлюсь, якийсь сидить чоловік. Десь, я думаю, бачив. Не спрацьовує зразу мозок, хто це такі. Каже: пізнайте, грю, ні, це Халк Хоган. Ну, такий. Е, Славетний, знаменитий реслер, актор. І от він сидить, сидить за сусіднім столом, і це було здивування. І тоді ми ще побачили Шварценеггера, який привозив величезну кількість там спортивного обладнання для. Він навіть сити. Джордж Буш приїжджав? Ну, Джордж Буша, чесно скажу, не бачив, але багатьох ми Су. бачили. Тому я бачу, що таке волонтерство навіть в американській армії. Але що стосується всіх інших речей, там у солдата не болить голова офіцера якого кольору в нього мусить бути матрас чи яку лампочку закрутити? За це е, працюють фі логістичні фірми, які е, задовольняють будь-які потреби американської армії. Це не значить, що е, шлунок іде попереду е, патріотизму. Ні, якраз е, це патріотизм підтримується тим самим шлунком, аби е, людина ні про що не думала крім виконання своїх службових обов'язків. Виконання професійних службових обов'язків. От ви сказали, героїзм. Я не люблю слово героїзм, я більше поважаю слово професіоналізм. Бо як показує досвід нашої 10-річної війни, коли ми кажемо слово героїзм, то чомусь в певних моментах це при чіткому. Аналізи тих дій, які сталися що привели до героїзму, ми розуміємо, що є певні були провали в плануванні і забезпеченні бойовим. Так, своїм героїзмом Чиїсь недоліки. Тому, в першу чергу, професіоналізм. Це знаєте, як е, є таке прислів'я, е, я часто використовую, що на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. Оце... Так. Е, Аксіома, яку так, неможливо, так. якщо ти хочеш бути крутим, ти мусиш вкалувати на полігоні до початку де, застосування на війні таким чином, щоб в тебе зійшло сім потів. І е, яку б там тобі форму не нагнули, яку б тобі зброю не дали, якщо до того тебе не тренували і не ганяли як сидрову козу, то користі ніякої не буде. Все полягає не тільки е, в забезпеченні, а ще й в мотивації цих тренувань. Чим більше потуть, Тим менше крові на полі бою е, зрозуміло. Знаєте, я от е, думаю, якби ми колись ще тоді, в 90-х роках, от, взяли для себе за візерець, ну, кому ми можемо якось ну, так, брати приклад з кого, да? наприклад, американської армії, і зразу почали от так от будувати, то можливо, цих б війн війни не було. Бо відношення до 2014 року, до військових. Ну воно ж було ніяке. Ну, я бачив багатьох людей, от, кажу, а чого ти працюєш в, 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 в ДСНС? А він каже, та ну я вертольотчик, У нас, каже, всі вертольоти вер... гвинтокрили, порізали на заліза, каже, розформірували, нічого нема. Зараз там камбрих, один мій товариш хороший. Він теж навчався потім. Залишив цю військову службу, каже, ми нікому не нужні були. і да? Пішов в шахту простим гірником працювати. І так багато цього було. А коли ти дивишся на цю американську армію, там завжди до американської армії була велика повага. Я був свідком, коли в аеропорту вони отак заходять, в Урак, вони летять. І весь аеропорт став і всі аплодують. Всі аплодують. І знаєте, у всіх сльози. Я здавалось би, воно до мене ніякого відношення не мало тоді. да, Це там 2005 рік, по-моєму. У мене сльози течуть, Я думаю, що таке? А це така атмосфера, як люди ставляться до своєї армії. Гадаю, після цієї війни ну, в нас зміниться відношення до армії. От. Тому що в Сполучених Штатах немає призову, але там сама потужна армія в світі. Це, це відношення країни. Змін, зміниться воно чи ні, пане генерале? Ну все залежить від нас самих. Коли ми е, очікуємо, що хтось за нас щось змінить, ми самі мусимо міняти ті стереотипи, які були нав'язані певними керівниками, певними називаємо так, псевдолідерами країни, як вони себе рахували лідерами, але можливо вони лідерами були де Юрі де-факто вони не були лідерами. Вони не були знаєте, той людиною, за якою хотіли піти українці. Так, у нас були певні президенти, на яких були великі сподівання, але з ряду обставин або вони не потягнули, або їм не дали потягнути. Але питання не про це: питання про те, що якщо ми говоримо про мотивацію служби, про мотивацію захисту України, найстрашніші роки своєї служби це, мабуть. 97-99 роки. Бо на той момент е затримка виплаті грошового забезпечення, зарплат була страшена. 97-98, половина 99 Ви тоді ще не в Криму були? Я служив в Криму якраз тоді. Так от я. І... За два з половиною роки в мене була заборгованість 18 місяців. Я ж бачив, знаєте, я ж приїжджав у Крим. Мене тоді серце боліло. Я думаю, ну як так? Тут російські стоять війська, у них гарні квартири, машини, заробітна плана. Тут стоять українські війська, вони бідні, нещасні в бараках. Живуть. Ну як таке могло бути? Ну в бараках це не найгірший варіант. Не було світла, не було води, не було тепла. І найстрашніше це було повертатися додому, коли ти не отримав грошове, ну не отримав свою зарплату, і треба було отримати свою родину. І це було достатньо ну, в цей складно. же час. Хтось будував собі палаци, скупляв самі новітні мерседеси, хтось же в цей час е, оперував мільярдами, і в той же самий час, як нам вроді, війська не потрібні були. Крім того, це якраз початок великого розпродажу того майна, яке ми отримали в спадок від радянської армії, і розумієте, що кількість техніки, яку ми отримали. Після розвалу Радянського Союзу вона була просто страшенна. І коли нам почала, почали формувати е, певні підходи, що ми не можемо це зберігати, що це треба розпродавати, це була чиста лакшина, так само, як та лакшина, коли нам розповідали, що не, ми не можемо отримувати ядерну зброю. Це було вигідно е, певним країнам, в тому числі і Росії, в тому числі і Сполученим Штатам. І е, наші лідери, е, якось один дуже потужний дядя сказав, Біда України полягає в тому, що на момент розвалу Радянського Союзу біля керма країни залишилися ті, хто відчували себе молодшими братами по відношенню до Москви. І вони ментально залишилися рабами. Пам'ятаєте притчу про те, як 40 років водили євреїв по пустелі? Для чого? Для того, щоб вимерло покоління рабів, народження арабів, Рабами, да. рабами будуть завжди. А виходить, вже треба воїнів. Мабуть, тому і у нас в певних моментах вся ідеологія була направлена на те, щоб не об'єднати націю за єдиним національним принципом, за єдиними національними цінностями. У нас нічого не об'єднує націю на рівні якогось такого потужного документа. І це вигідно було всім президентам України. Бо це дозволяло, що їм абсолютно спокійно керувати країною. Їм не потрібен не, не був самостійно мислячий, спроможний приймати рішення, народ. Їм б були слух'яні вівці, які б йшли е, туди, куди їм казав е, їхній пастух. І оце найстрашніше. А зараз ми задаємо питання, чому так? Ну, якщо цим ніхто не займався, воїнами не народжуються. Всі люди народжуються однаково, голі і крикливі. І аби став він воїном, з самого початку треба вкладати це і в фізичне виховання, і в моральне виховання, і тоді це дає ефект. Тому ж чому дивуватися, коли навіть існуюча влада е, нічого е, за 4 роки е, свого скажімо, царювання. Називемо це так, як вони себе рахують царями, нічого не зробила, аби посилити власну країну і посилити власний народ. Так це дійсно, знаєте, ну, дуже неприємні речі. Знаєте, от хочеться сказати про тих людей, які ну, армію розікрали, армію зробили. Зробили бідною, армі... розпродавали все. Ну, це злочинці. Це злочини. Злочини проти країни. Тому що армія вона повинна була захищати Україну. Крим повинна була захищати. Ну, це ж так. Саме так. Але якраз напередодні війни в 12-13 роках відповідно вказівки певних посадовців, армія. Абсолютно цілеспрямована, виконуючи тупо сліпо виконуючи наказ, розстрілювала сотні тисяч артилерійських снарядів просто в пустоту, просто в повітря. І крім того, що ми розстріляли величезну кількість запасів, ми ще достатньо жорстко зменшили ресурс артилерійських стволів. Ось вам вся відповідь. І кому це було вигідно? Це було вигідно тільки Росії. Хто ці накази віддавав? Тоді віддавала адміністрація е, того президента і віддавала нашим військовикам. Тому тут є з кого питати і чітко розуміти, хто за це мусить відповісти. А що стосується Криму, е, сказати, що е, армія не була готова е, захистити Крим, це не буде правда. І коли нам розповідають, що армія там не була готова ні. Е, в грудні 2012 е, року був підписаний е, план. Він, звичайно, на той момент був таємний щодо відбиття можливого захоплення території України. І певна міськову частину було чітко поставлено завдання щодо цих дій. І армія була готова діяти. Потрібен був наказ. І того наказу в лютому безпосередньо 14 року просто не було. Бо певні посадовці не підписали певні директиви, які б запустили цей процес. На жаль. Я пам'ятаю той час, знаєте, наші пастори там були в Криму і носили харчі воїнам нашим через забор, перекидували їжу, щоб вони там поїли. От, А блокували частини, ну там не було так багато людей. Їх можна було, з ними можна було воювати, їх можна було б знищити. Да, Дійсно, відношення до армії повинно змінитися в нашій країні. Як ви гадаєте, ну все-таки от. Що потрібно, щоб країна була об'єднана? От ви кажете, кожен президент він її розділює і керує через розділення. Що потрібно, щоб країна об'єдналася? Ну, по-перше, в країні повинен бути лідер. Лідер, якщо не юридичний, то хоча б духовний лідер, який би об'єднував цих всіх українців. Наразі у нас людина, яка об'єднує українське суспільство, є генерал Залужний. Це такі, так. якби це не популярно було для Офісу президента, це так, для це них так просто є. токсично, вони просто як але між тим... Зараз німа е не одної людини, яка б сказала щось погане проти Залужного. Е ну, можливо, і є певні, там, знаєте, всім же ж не вгадиш, але е така е величезна більшість, просто вона просто зашкалююча більшість, е підтримує генерал Залужного. Тому на даному етапі я розглядаю те, що ця людина саме може об'єднати е країну і. Е Очолити велику перебудову, Називаємо це так. Але спочатку нам треба е, перемогти в цій війні. І завдання номер один е, не розповідати, як нам влада розповідає, як вони будуть відновлювати Україну. Ви спочатку і відстойте, захистіть. Бо ще багато е, днів і ночей нам прийдеться не спати і вкладатися в те, щоб вистояти в цій війні. Зараз питання стоїть про е, виживання країни. І наразі. Коли піднімається питання про е, майбутні вибори, е, я задаю питання, за чий рахунок це буде? Це не один е, мільярд грошей. Е, яким чином вони це планують провести? Бо у нас величезне питання: а як це буде в прифронтових смугах? А як це буде з військовиками, які безпосередньо воюють. А як да. буде, як буде повітряна тривога, да, серед і день. багато яких прикладів. І чи буде це е, достатньо прозоро, е, аби не було маніпуляцій? Це також ми розуміємо. Тому, з моєї точки зору, я розумію, що ця влада ну ніяк не хоче нікуди йти і впирається руками і ногами, Знаєте, як кала заціпилася за те дерево і е, жує зелене листя, е, для мене важливо. Все ж таки, а можливо, якщо виборів немає, можливо, тоді треба відтворити і створити комітет по рятунку і в цей комітет е, запросити тих людей, які змогли змінити ситуацію. І не так, як зелена влада підбирає по відданості. Так а як -підібрати, це зробив зараз Ізраїль, коли, коли сталося. Ця... Підібрати якраз по професійності. Ну, якраз от знаєте, для нинішньої ситуації якраз дії Ізраїля для мене якраз. Ну просто е, ну вони настільки токсичні для нашої влади, бо раніше вони там розповідали про не на часі і не можна, і там це російське ПСО, не можна обговорити влади, не можна те, не можна те. Якраз дії Ізраїля показали, що незалежності так е, був певний провал в готовності до відбиття наступу. Вони втратили територію, але е, в першу добу 300 тисяч резервістів стали в стрій е, абсолютно чітко і почали е, повертати власні землі. А ми, знаючи, що війна, ну як е, влада вже зізналася, що, що вони жовтня е, 21-го року знали, що буде війна, ніц не зробили. Тобто вони очікували цю війну, але не готувалися до війни. Ізраїльтяни не знали, що буде війна, але виявились готовими до цієї, війни, і вони повернули цю територію. Ми ж втратили е, в перші дні до більше ніж 20% території, територій, і досі не можемо повернути. Ось якраз приклад того, як працює система. Я вже не кажу, що величезна кількість дітей цих самих депутатів Кнесіта пішло воювати, самі депутати пішли воювати, міністри пішли воювати, бо вони резервістами є, і виконують свої обов'язки. У нас ж така цікава, знаєте, ізюмінка. Називаємо це так. От у нас, якщо порівняти телебачення їхнє і наше, у них по їхньому телебаченню показують простих людей, простих воїнів, які захищають Ізраїль, які загинули за Ізраїль. У нас протягом півтора року останньої великої війни. У нас рекламують президента, генерала Сирського, Сергія Притулу і Пса-патрона. А таке відчуття, що більше ніхто в цій країні не воює. Ви бачили, щоб когось там офіційно розповідали про їхні досягнення, Чесно про скажу, їхні... я дуже не дивлюся. Але між тим, чого немає. У нас таке відчуття, що всі тільки чотири особи воюють. І, ну, це, них... це, це дійсно видно різниця, тому що в Ізраїлі зразу сказали, які у них втрати. Зразу сказали, хто загинув. Зразу люди, які при владі, вони визнали свою відповідальність за цей провал. Ну, це дійсно так. Це так. Я впевнений, що влада буде до останнього тягнути. І втрати, мабуть, тільки буде оголошувати після, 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 бо реалізація втрат буде настільки деструктивно впливати на їхній рейтинг, що вони будуть мовчати до останнього. І... Для того, щоб побачити це реалії, ну, багато хто з українців вже е, був на цвинтарях. І ці цвинтарі майорять українськими прапорами, сотнями тисячами цих прапорів. І це ну, ти бачиш реально цієї війни. І чому ми мусимо мовчати і не дякувати тим, хто загинув. Знаєте, я колись, коли був в Штатах, і перший раз я попав на Арлінтонське кладовище. Мене mm. здивувало деякі речі, не тільки масштабність цього кладовища, де поховано більше ніж 440 тисяч за 200 років існування Америки там з хвостиком. Не те, що там достатньо все ну, підтримується в ідеальному стані. І якраз це було напередодні знов-таки ж Різдва, і 440 тисяч вінків. Можете собі уявити? з Живої ялинки. Перев'язані триколоровою американською стрічкою і 440 тисяч е, свічок, які горіли, лампадок, які горіли. А мене здивувало те, що величезна кількість дитячих шкільних автобусів перевозила дітей туди на екскурсії. І цікаво було спостерігати, як шкільний вчитель розповідав, водячи дітей по кладовищі, А ще раз кажу, що загальна кількість доріжжя по кладовищі 40 37 кілометрів. І от він приводить і каже: «От, діти, тут поховані ті, хто загинули під часів Першої світової війни. Пам'ятаєте, вам розповідав, виводить на інший квартал, каже, тут загинули е, поховані ті, хто загинули під час Другої світової війни, там під час Корейської війни, там під час В'єтнаму. Живі приклади, і це зовсім інше сприйняття ціни. Розумієте, навіть е, у нас питання військового цвинтаря, про яке неодноразово я, я казав, загально військ е, українського цвинтаря, воно е тільки обговорилося і все і все і на цьому тиша і хоча б ставити е, не живе поховання, а хоча б чисти е, хрести ставити за ті, хто е, загинули, ви розумієте, яка кількість хрестів буде стояти. і одна справа, коли ти обговорюєшся на словах і не уявляєш, а коли через кожне півтора метра буде стояти хрест, яка ж кількість того кладовища мусить бути. Тому влада і заморожує цей процес і намагається затягнути, знаєте, знаходячи кожен раз е, певні обставини, що вони не можуть. В цьому місці не можуть переносити в інше місце, в це місце інше переносять. Це процес заради процесу. Знаєте, я не ідеалізую Америку як країну, да? але вважаю, що зараз на світі, мабуть, немає іншої країни, з якої можна було б в багатьох речах брати приклад. Ну, хоч би, от, наприклад, капеланство. Да? В нас уже рік є капелани, вже вони там офіційні все. Але в Сполучених Штатах капелани в Сенаті, капелани в Конгресі, капелани в всіх госпіталях, у всіх лікарнях. Да? Це виховує відношення до і військових, і до армії, і до країни, і до закону, і до Конституції. Тому що все-таки Божі люди, вони якось впливають на свідомість інших людей. Гадаю, нам потрібно брати приклад сполучених штатів Америки, і дай Бог, щоб так воно й було да до так. речі. Сьогодні якраз день військових капеланів, користуючись нагодою, так. дякую всім своїм е, знайомим капеланам. І Дай Боже їм наснаги за взяття виконанні того е, нелегкого так обов'язку, що стосується підтримання е, на потрібному рівні е, духовних сил воїнів, е, які захищають нашу країну. А що стосується формування певних цінностей, про які ви говорите, якби в наших школах йшло хоча б мінімальне викладання основ Біблії або там Корану для мусульман або Тори для е, безпосередньо євреїв та за іншими напрямками я думаю, щоб і підходи були б інші, е, і сприйняття суспільства було б зовсім інше. Бо саме якраз ці речі об'єднують людей з, е, до тих цінностей, е, про які говорить е, е, розвинути суспільство. Так вона цього не має. І навіть комуняки в свій час вигадали кодекс строїтеля комунізму, який, в принципі, Щоб були продублював були. продублював ту саму Біблію, але вже на комуністичний лад. Тому ну, важко вигадати велосипед, коли вже вигаданий був більше ніж там, 100 років а, назад. І завдання наше, українське суспільство брати найкраще, що підходить ментально для української спільноти, і використовувати не більше, не менше багато речей. Які ми там ще думаємо, вже опрацьовані, і використовується інше. Да. Це не значить, що ми мусимо копіювати щось суто американське чи британське, а ми мусимо використовувати те, що нам підходить. І це абсолютно нормально. Бо прогрес вже досягнув таких масштабів, що. ну, Давайте спочатку хоча б використаємо і виведемо на а, потрібний рівень те, що вже є в світі. Амінь. 100%, 100%. Пане Сергію, ну скажіть, будь ласка, ми ж з вами та, виросли, народилися в Радянському Союзі. А от ви, я так по вашій біографії почитав, ви віруюча людина, коли ви вперше усвідомили, що Бог є? Хм. Гарне питання. Ну, знаєте, коли я спілкуюся з людьми з Західної України, там легше. Тому що там всі до церкви з дитинства ходять. все. Коли Східна Україна, східної України, я з теж з східної України, ну ви, мабуть, з центральної, да? Угу. От, там менше людей до церкви ходили, і вірували. Ну, все ж таки усвідомлення десь прийшло, Бог є, його допомога можлива. Я думаю, що це було на рівні десь там 11-12 років. І не знаю, що саме так сильно вплинуло. Ну, по-перше, я коли приїжджав в село до своїх родичів влітку, я бачив, як мої родичі незалежності на радянський час що молилися. Я бачив, що мої родичі дотримувалися церковних свят. І коли, ну, можливо, ще певне мій потяг до історичних книг. Також вплинув, бо я в ці книгах, що читав, я бачив, як люди мали певні церковні цінності, їх дотримувались. І все ж таки, коли мені вже було 12 років, і у мене народився мій рідний брат у моїх батьків, і я тоді сказав, що я хочу, щоб похрестили мене і похрестили мого брата. Ви самі сказали? Так, це було моє бажання. І тому що я не міг зрозуміти, чому я досі не хрещений на той момент. І, Мабуть, тоді це е, в перші часи так воно з'явилося, а потім потроху-потроху е, е, в мене дуже набожна е, мама, вона також ці всі речі е, дотримувалася і дотримується. Е, батько в певних моментах також е, до цих речей серйозно відноситься. І плюс, мабуть, ще все ж такі історичні нюанси, е, бо е, читаючи історичні книжки, я бачив, які вплив мала церква. На розвиток України, і наскільки вона була конструктивна в багатьох випадках, і наскільки церква допомагала об'єднувати е, людей е, на багатьох речей. І ну, будемо реально дивитися на речі, навіть створення Російської імперії було е, за рахунок використання потужного потенціалу церковних лідерів, які народилися і виросли в Україні Петром І. Угу. Навіть те, що е, Києво-Могилянська академія була переміщена, викладацький склад було переміщено в своїй більшості до Москви, це також вплинуло. Я вже не кажу, що е, левова частка членів е, петровського синоду – це були українці по народженню по вихованню. Бо основу української церкви було значно сильніше. Я вже не кажу по е, власному розвитку і наскільки е, потужна церква впливала на певні процеси. Інколи знаєте такі протиріччя, от ми е, проїжджаючи, наприклад, е, Повз Лубен, бачимо Мгарський монастир, так. так? І ну я не знаю, чи знається більшість українців, що Мгарський монастир заснувала е, мати. І Ріміє Вішневецького, якого в певних моментах рахують, що він що був е, просто найбільшим супротивником Богдана Хмельницького. Я не знав цього. А, але між тим, і, і вона рідна сестра Петра Могила, який заснував а Києва, як сталося Академ. там зараз у ПЦ. Е, ну і таких прикладів багато. І коли там нам розповідають, що там десь московський патріархат, вони ще не народилися. Ті ще Москва не народилася, коли ще не було тої Москви як села, коли вже Софія була відбудована в Києві. Таких прикладів багато. І якраз об'єднання церкви, народу навколо церкви і дає ті чудові результати. Бо це якраз ті цінності, які об'єднують людей. Так, так. А... Луганський аеропорт. Я знаю, що у вас там була дуже потужна боротьба. І от такий приклад даю, що ви молилися за кожний виліт, за кожного військового і. Краматорський. Краматорський. Краматорський аеропорт. Краматорський аеропорт. І 47 днів я керував оборону Краматорського аеропорту з травня. По початок. Липня. Я, я вибачаюсь, вони тоді забрали Краматорськ, Горлівку і Слав'янськ, а аеропорт залишався наш. Так. Він залишався наш. Так, аеропорт був наш, і е, жодна ворожа нога на територію аеродрому. Це не стільки аеропорт, аеродром правильніше. Бо в своїй більшості це військовий об'єкт в час був. І його частково як в ці використовували в невеличкому обсязі. Але це ще часів Другої світової війни. Німці, до, до речі, перші почали використовувати цей аеродром, а потім, вже безпосередньо повоєнний час вже там знаходився авіаційний полк. І літаки, які там були, це якраз літаки, ті, що в свій час охороняли небо над Донецьким під час футбольного чемпіонату. Ви благословляли. Ну, слово благословляли це занадто, як для мене. Ну, хто я такий? Я був командиром, але в певних моментах молився і за себе, за своїх воїнів. І, і ті гелікоптери, які до мене прилітали, забезпечили нас і людьми, і потрібною кількістю зброї техніки, що нам привозили. Крім того, що ми в певні моменти забезпечували їхню безпеку. Звичайно, забезпечили коридор без прольоту. І крім того, я ще ці е, гелікоптери хрестив. І потім пілоти це побачили, не знаю, там якось між собою вони показали. І Скільки раз до мене приїжджали, е, прилітали вони е, якраз за рахунок правильної діяльності наших хлопців, правильної організації роботи. Е, нічого з цими вертольотами е, страшного не трапилось. Слава І вони потім казали, е, що командир не забудь перехрестити. Так воно було. І в мене навіть в оточенні зі мною була ікона, подарована мені моєю мамою. І якраз ця ікона у нас така була в бліндажику і стояла постійно. Пане Сергію, я, знаєте, хотів би ще до вас звернутися. У нас ну, більшість наших глядачів це протестанти, люди з протестантських церков, до речі, дуже, ну, вони. Потужно приймають участь в цій війні. Багато людей служить, багато капеланів, багато військових. А, також багато людей допомагають армії. От що б ви могли їм в цей важкий час порадити? Знаєте, от це питання вже, мабуть, ніхто так особливо не задає, коли війна закінчиться. Це, мабуть, ми задавали це питання у 22-му році, в березні місяці, коли війна закінчиться. Чи ну, війна закінчиться тоді, коли ми переможемо? Війна закінчиться, коли ми переможемо. Мені подобається ця відповідь. Що б побажали нашим глядачам? Ну, в першу чергу, Божого захисту, терпіння, наснаги завзять. Амінь. Дякую. Пане Сергій, хай Бог благословить вас, вашу родину. Дякую, Дякую. вам за вашу службу. Я вірю, що ваші думки вони стануть реальністю, і наша країна об'єднається. Об'єднається і в нас не буде розділення. І зараз такий час, що нам потрібно об'єднуватись, тому що завжди, коли люди об'єднувалися, вони перемагали. І об'єднуючи сили, а мабуть, і так і є, що це церква. Церква, тому що Бог він один. І люди, коли вони приходять до Бога, то вони стають єдині. Тому нехай ваші думки стануть реальністю. Ну, це якраз і будемо просити допомоги Господа Бога. В нашому бажанні захистити нашу країну і вижити як країна, як нація. Дуже дякую вам. Хай вас Бог вам. благословить, благословить вашу дякую. родину всього вам найкращого. Дякую. Шановні глядачі, дякую вам, що в цей вечір ви були з нами. Хай вам Бог рясно благословить. Також хочу вам нагадати: підписуйтесь на наш YouTube канал Новий Християнський і ставайте партнерами телеканалу Новий Християнський. Всього вам найкращого.